От щось тут у нас непорядок з переключателем діапазонів. Ця от мікросхема. Щотчик. От, бачите, коли включаємо, включається і то, і УКВ. Пожалуйста, воно переключає УКВ. І тільки в такому от діапазоні, і то воно включило цей, і включило УКВ. Так, УКВ переключається нормально, чисто УКВ. А от КВ, ДВ-СВ так само переключає УКВ. Походу, я думаю, якийсь з ключів пробитий, і він весь час відкритий. Не закривається, і тому на УКВ ніби як постійно йде напруга. Бачите, от включились ніби довгі, чи там середні хвилі, і УКВ. Зараз теж, от, типа там якісь інші і УКВ. Тільки от тут включається теж непонятно що. А п'ятий взагалі не включає. Він блимає і одразу переходить на перший. Ну дивіться, оця от мікросхема L5, вона в нас переключає транзистори, які керують УКВ діапазоном і КСДВ, ну то є АМ чи АМ трактом. Отут стоїть два транзистора. Один 14, ні, 14, другий 24. От він, 24. Дальше 24 от через резистор і от сюди, от на діодик оцей. Оцей діод оказався зломаним. Не знаю, чи він згорів і тріснув. То я тільки що, як відпаював, пішов по цепі, як тут кажеться. Бо якщо відпаєш оцей транзистор, то чомусь отут на базі його замість 5,6 вольт, ну замість 4,8, там 4,9, тут 3,9 вольта. І коли його відпаюєш, то КСДВ діапазон працює нормально. От дивіться, засвітилось. Зараз потушу світло. Типа довгих, там 25. Ну, УКВ тоді не світиться, да, понятно, тому що, ну і так далі, і до довгих, і, звісно, потім іде зброс на початок. УКВ не світиться, тому що я ж відпаяв оцей транзистор, а він якраз комутує УКВ діапазон. Якщо його запаяти назад, то той транзистор постійно виходить відкритим. Да. Суть в чому? От дивіться, зараз я вам попробую показати. От оця мікросхема, в неї вихід 2 і 3. От зараз переключимо вольти. Ставимо на третій вихід 0. Да? Якщо включити УКВ діапазон, на третьому виході 5,8 вольта. Тих 5,8 вольта повинно поступати сюди на базу транзистора. Тут у нас є, бачите, 5,8. От, і цей транзистор повинен закритися. Тут 5,8. Тут 0, звісно. От. Коли ми включаємо КСДВ діапазон, ну тобто чи АМ тракт, то тоді на другій ножці у нас 5,5 вольта, на третій 0. От, і комутується оцей от транзистор, от він. От на базі 4,9.
і на виході 5,6. І воно підключає, звісно, цей тракт. Так як той транзистор постійно, виходить, відкритий, відповідно, воно як би, виходить, що вони і той включається одночасно. Тобто, світиться довгий, там все, ну, оці от діапазони, і заодно підсвічує ті 4. І працює, звісно, УКВ, а ці не працюють. Якщо в такому от положенні, ну, тобто без того транзистора, то тоді працює КВ-діапазон. Ну, оцей АМ-тракт. Проблема оказалася в тому діоді 521-му, от він поламався, ну, тріснув, не знаю, згорів. Я замість нього поставив 508-й, ну, інакшого нема, типу. Ну, тут не критично, я надіюсь. І от пішло довге, і отак включається УКВ. Да, і пошуковий. Так, довгий. Зараз подивимося, як він буде працювати. Підключу динамік. Так, ну все, УКВ, як бачимо, працює, щоб провірити там ті діапазони. Ну вони щеплять, звісно, щеплять, бо треба ж підключити змінний резистор. От, але вже воно не включається разом з УКВ. Отак от УКВ. Все, вот так все оказалось, все просто. Обикновенний діод. Ну, схема зовсім не відповідає. Тут мав би стояти транзистор 11, але його тут нема. Ну, тут якось по-своєму замутили. Ну, отаке. Дякую за перегляд.